Смерть під кабінетом лікаря. В одній зі столичних поліклінік просто у коридорі помер пацієнт. Чоловік прийшов у діагностичний центр Голосіївського району, чекав своєї черги, аж раптом йому стало зле. Чому не вдалося врятувати, з'ясувала Олена Логінова. Це 7-й поверх лікарні. Тут і стався трагічний випадок. Зараз про нього нагадують хіба що розбиті ампули від ліків, якими надавали першу медичну допомогу пацієнтові. Чоловікові було 48 років. Він прийшов за направленням від сімейного лікаря для проведення гастроскопії і подальшого обстеження. Але до кабінету так і не дійшов. Йому раптово стало зле. Олена Кагал, очевидиця подій, каже, пацієнти одразу кинулися допомагати чоловікові і навіть самі купували ліки для порятунку. Піднялася на 7-й поверх і нас зразу попросили вийти, бо людині стало зле. Буквально за хвилину з дверей вибігла жінка з черги, яка бігла в аптеку купувати адреналін, а ми в коридорі чекали швидку. Чоловік, який викликав швидку, сказав, що її немає вже 30 хвилин. Це кабінет, де чоловік мав пройти гастроскопію. Лікарка Леся Латюк, яка мала провести обстеження, запевняє, всі заходи першої медичної допомоги виконали ще до приїзду швидкої. Зразу визначили тиск, кардіограму зробили і розпочато зразу серцево-легеневу реанімацію. Одночасно було підколено вену і вводились необхідні препарати. Була викликана одразу швидка невідкладна допомога. У діагностичному центрі переконують, працівники швидкої прибули вчасно і мали всі необхідні для таких випадків медикаменти. Весь медичний персонал у нас володіє навичками надання екстреної медичної допомоги. От у нас є шафи по синдромної терапії, де є необхідний перелік медикаментів для таких випадків. Ми розпочали надання заходів з екстреної медичної допомоги. Паралельно викликали бригаду швидкої медичної допомоги. От бригада приїхала вчасно. Вони відразу долучилися до надання невідкладної допомоги. Що саме стало причиною раптової смерті пацієнта, тепер має встановити медекспертиза. Олена Логінова, Валентин Бєліч. Подробиці, телеканал «Інтер».